Всім привіт! Слава Україні! Хочу трошки розповісти своє бачення до проєкту Степен. Саме про філософію, про те, як я відношуся до проєкту і до того, що я в ньому. Звісно, що з точки зору грошей також, але і не тільки з цієї точки зору. Так от, проєкт запускався як, простими словами, можна сказати, як міст між складними технологіями, можна сказати, майбутнього, по факту вони існують. Це Web3, це блокчейн і таке інше. Тобто можна довго продовжувати, і там все справді складно. Поєднані з грою і поєднані з реальним світом. Тобто людина може потрошку вчитися розвиватися, але це не обов'язково. Вона користується, гравець, людина користується сервісами блокчейну, сервісами саме Web3, але це пов'язано з реальним життям. Тобто для того, щоб отримати якусь плюшку, в нашому прикладі це гроші, якусь винагороду, але не обов'язково, треба погуляти по вулиці. І це насправді дуже круто. Ми таке бачили в фільмах, і бачимо, звісно, що і зараз. Але це був перший такий крок взагалі в світі. Тобто я можу помилятися, я не наскільки знаю добре там, звісно, що весь ринок і всі проекти, які існують. Є багато метавселенних, я в них взагалі дуже, просто так, геть чуть-чуть щось чув. Конкретно Степен, якщо я не помиляюсь, це був перший проект такого плану. І він існує, і він працює. І це, в принципі, дуже круто. Тому що після нього повилазило кілька дублів, і російські, і ще якісь, наскільки я знаю, вони так нормально не запрацювали. Про один із них, до речі, окремо запишу. Відео колись, може, потім. Там буде геть коротко. Це мова йде про TipTop. Бо я в ньому ходжу вже рік. Так от, ми коли я заходив, ми розуміли, що це, по-перше, високоризикова інвестиція, якщо так можна сказати, про $500, але все ж таки так можна сказати. Тому що, якщо задуматися, то гроші – це є гроші. І відношення до грошей має бути специфічним, скажімо так. Це нам маркетологи трошки розмили сприйняття реальності. Навіть не трошки, а дуже сильно. Людина вважає, що якщо вона працює в Аврорі і отримує зараз 8 тисяч гривень зарплати, то останній айфон за 50 – це, в принципі, окей, це інвестиція. То ні, це не інвестиція. Інвестиція була б навіть там 1000, 2, 3 тисячі гривень, але те, що людині дійсно принесло б або економію часу, або прибуток з грошей. Це елементарна думка, але я розумію, що ця елементарна думка, вона не для всіх елементарна. І це, мені здається, навіть дивним, але є як є, маємо, що маємо. Так у нас працюють мізки, і так з нашими мізками прекрасно працюють маркетологи. Ми, коли заходили в проєкт, ми хотіли отримати прибуток, і нам було цікаво. Дуже важливо, що ми хотіли отримати прибуток, і нам було справді цікаво. Справді. І ми розуміли, що ми можемо вляпатись, так скажемо. І так вийшло, що ми саме через жадібність, умовно вляпались. І це було, повірте, це було дуже неприємно. Тому що тут був прибуток, справді вже X2 ми зробили, але вирішили, що цього мало, треба ще, жадібність, це психологія, це дуже цікаво. І дуже цікаво за цим дивитися в собі саме. Тому що коли це десь там хтось щось розказує, це якби така собі тема. А коли я це можу побачити в своїй голові, це прикольно. Навіть коли це дуже неприємно. І так вийшло, що фактично ми вляпались. І це було стресово. Але пізніше, через якийсь час ми не переставали ходити, по-перше, заспокоїлися, подивилися на це по-іншому, подумали, вирішили для себе напрям дій і зробили висновки про те, що проєкт насправді загибатися не збирається. Тобто булька була величезна,
В принципі, не треба бути дуже великим генієм, щоб, щоб було зрозуміти, що це булька надута в той момент. Ну, але ми вирішили, що нам пощастить. Ну, тобто, це тупо психологія була. От. І коли все якби заспокоїлося, ну, але гроші ми свої не могли витягнути, умовно кажучи, ну, ми також заспокоїлися і просто дивилися за процесом. Постійно розбиралися, тому що постійно змінювалися механіки. Розробники додавали щось нове, або забирали щось старе, або всередині самої екосистеми інші люди, ну, справді крупні гравці, кити, там викупали якісь інструменти або ще щось. Ну, коротше, періодично щось змінювалось. Періодично це від 2 тижнів до 3 місяців, мені здається, отак от постійно проходили зміни. Причому, якщо деякі зміни, ну, наприклад, якщо як в країні у нас там, коли вже все спокійно, умовно кажучи, спокійно, то яйця дорожають там з 40 до 40 гривень та 50 копійок, то в степені саме в їх екосистемі все могло змінюватись дуже, дуже сильно. Ну, буквально там від прибутку умовно до $1 в день могло стрибнути через день, через 2 до 3. От. Точно так же могло і в іншу сторону по якимось там своїм причинам. Або якась внутріігрова механіка змінювалася, і це також могло дати або там короткочасний спекулятивний прибуток, або якийсь інвестиційний довгий, або ще щось. Ну, купа нюансів, і це було справді цікаво. І та лінія, яку ми з другом вибрали, вона по факту спрацювала. Тому що через якийсь час, ну, я не буду пам'ятати, не можу сказати точно коли. До речі, ще був момент, що те, що ми виходили, скажімо так, в прибуток, ми ще туди додавали свої кошти. Тому що ми зрозуміли, що на тих механіках, які на якийсь конкретний момент були, взагалі було невигідно. Тобто майже нічого не отримували. І треба було прокачати свій комплект, щоб щось отримувати і потім на майбутньому отримати прибуток. І так ми додавали ще свої кошти. В мене була криптовалюта, у мого друга була криптовалюта, ми потрошки доливали, коли бачили в цьому сенс. І десь приблизно через рік ми вийшли в ноль. Могли б, точніше, вийти в ноль, якби захотіли. Насправді це дуже, дуже шикарний результат, я так вважаю. Якщо перенести цю ситуацію на бізнес, бо часто люди відносяться, там $500, там $1000. Ну, це фігня, це несерйозно. Ну, окей, несерйозно. Я, в принципі, згоден з цим. Я вам можу сказати, що в грі є люди, в яких 30, 50, 100 тисяч доларів. І вони заходили там і зверху, і знизу, і докупали, і виводять прибутки, і якось там реінвестують, і понаходили собі якісь види заробітку, про які я навіть не знаю, або просто знаю, ніколи не робив, тому що в мене на то не вистачає коштів. Тому що для деяких просто потрібно більше коштів. То екосистема цієї гри, цього проєкту дозволяє. Тут великі гроші є. І кожен собі може знайти якусь нішу. Звісно, якщо це цікаво. Це я зараз не намагаюся там щось там комусь продати, впарити, завлечь. Я просто розумію, що ці питання у багато кого виникають. І тому я розповідаю так, як я це бачу. А вирішувати вам. Тим більше, якщо ви думаєте, що це платна реклама, то ні. У мене зараз 201 підписчик, з яких живих, таких, що дивляться, може 15. Тому ні, це не платна реклама. Це те, що я хотів, в принципі, сказати. Про філософію. І тому до кожної штуки треба відноситися і як до інвестицій, і як до гри. Тим більше, якщо тут фігурують гроші. Тобто зрозумійте, чи хочете і чи цікаво вам. Якщо вам просто не цікаво це тупо бабло, не знаю. Я не знаю. В мене ніколи так не було. А якщо було, то дуже швидко закінчувалось. Я багато де встиг попрацювати за своє життя. І там, де було не цікаво, я справді довго не міг. А це я. Тобто ви можете по-іншому. Мені здається, якщо цікаво, якщо ви розумієте, що ви робите, якщо ви розумієте, що інвестиція може
окупитися швидше або навпаки окупитися довше, і ви на це готові, то це прикольна штука. От. А якщо ви ще й ніколи не стикалися зі словами там інвестиції, розібратися, спланувати, умовно там собі якийсь бізнес-план на листочку А4 нам написати, там в клітинку розграфити і щось там порахувати, то це взагалі крутий тренажер. От. Тому що багато чого може стати ясно. Але при умові, звісно, якщо почитати інструкцію, якщо достати калькулятор в телефоні, якщо якось там подумати, то тоді, можуть бути результати. Але можуть бути і негативні. І це відповідальність кожного, і людина це має розуміти завжди. От. Мабуть, це те, що я хотів сказати в даному контексті. Дякую за увагу. Щось запишу ще.